Чи збільшилась кількість хворих на коронавірус у Луцькій громаді, про темпи вакцинації та декларації із сімейними лікарями? Сьогодні говоримо у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Віктор Пахарчук, медичний директор комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади». Вітаю вас. Вітаю вас. Перше, що хочу питати, це, звісно, про коронавірус. Зараз всі побували у гостях, поїхали до родичів, відвідали, можливо, десь побували на зимовому відпочинку, повернулися до роботи і після цього кажуть, що кількість хворих на коронавірус збільшилась. Чи дійсно це так і яка ситуація у Луцькій громаді? Ми також зараз відмічаємо незначне збільшення хворих, які спостерігаються в наших амбулаторно-поліклінічних закладах, і бачимо більше підтверджених результатів на ПЛР-дослідження і людей, які проходять дане обстеження. І це є фактом підтверджене, що людей більше звертається за медичною допомогою, які захворіли на простудні захворювання і також на ковід. Кількість хворих збільшилась десь орієнтовно у 2 рази, правильно? Так. Це ще не пік захворювання? Ні. Коли очікуєте, що кількість хворих зросте до тої крайньої межі? Ну, я думаю, що за тиждень-два. Тобто вже через 2 тижні? Буде якесь підвищення, тому що ми спостерігаємо зараз на даний час збільшення захворювання від наших, можна сказати, сусідів. Львівська область, Івано-Франківська, туди далі, де є більше звертань і виявлено даного захворювання. Часто нині можна почути, що хворіють у легкій формі і що ніби стало трішки легше. Це пов'язано з вакцинацією чи, в принципі, можливо, з іншим штамом? Ми відмічаємо, медичний персонал відмічає, що ті пацієнти, які провели собі вакцинацію, перша, друга доза вакцинації вони провели проти ковід, вони хворіють легшим перебігом і відбувається лікування в амбулаторних більше умовах. А от ті пацієнти, які не провели щеплення, вони більші, ми спостерігаємо, переважно лікуються в стаціонарних умовах. І по нашому тимчасовому інфекційному стаціонарі ми відмічаємо це також більше людей, які не проводили вакцинації, вони там перебувають. Тобто легший перебіг хвороби виключно в тих, хто вакцинувався? Хто вакцинувався. Які нині темпи вакцинації? У нас за минулий рік ми дуже гарно спрацювали. По 2 дози вакцинації провело десь більше 56% населення нашої медичної територіальної громади. 1 дозу зробили біля 6-8%. І внаслідок того ми спостерігаємо, можна сказати, не так хворіють люди, які вакциновані або легким перебігом захворювання. Нині, в січні місяці, менше вакцинуються? Всі зайняті більш святами чи все-таки приходять? Ми відмічаємо, в зв'язку з тим, що в нас велика частина людей провакцинувалася, ми відмічаємо зменшення темпів вакцинації, тому що люди вже провели свою вакцинацію. І ми з-за того відмічаємо зменшення кількості людей. Але на сьогоднішній день, коли в нас раніше було щоденно вакцинувалося до 2500 людей вакцинувалося, то ми зараз бачимо десь до 450-500 людей вакцинується все рівно. Тобто десь 500 людей щодня все одно в Луцькій громаді вакцинуються. Да. Йдеться про першу дозу чи загалом? Є одиничні, люди також вакцинуються і першою дозою, які ще не вакцинувалися, це десь до, бувається, до сотні людей. Більша частина – це є друга доза, які не отримали згідно календаря вакцинації. І вже ми на сьогоднішній день, починаючи з цього року, вже от з'явилася бустерна доза, вже десь 840 людей отримали на сьогоднішній день в нашому медичному об'єднанні бустерну дозу. Тобто третю вакцину ще навіть не отримало 1000 людей, правильно? Так. Коли варто
її, за нею йти, так би мовити, ну, за бустерною дозою? Півроку, ну, 6 місяців після другої дози вже можна отримувати вакцинацію бустерною дозою. Наприклад, я знаю, що можна від 6 місяців до 9 місяців, правильно? Ну, якщо, так, наприклад, я зробила другу дозу в листопаді, то я захочу піти якомога пізніше, десь там наприкінці 9-го місяця дозволеного для бустерної дози, аби сертифікат діяв, знову ж таки, якомога довше. І я думаю, що це буде логіка багатьох людей, от, власне, задля того, аби продовжити сертифікат. Що скажете про це, коли для здоров'я найвигідніше робити? Хто піклується про своє здоров'я, той прийде відразу, кого буде. Ми спостерігаємо зараз вже на виїзді наших мобільних бригад на підприємства, де проводиться вакцинація підприємств, і працівники проводять вакцинацію, кому проводилися 6 місяців назад. Угу. Ми вже починаємо працювати. От, нас проводяться виїзні бригади, проводили вакцинацію в медичних об'єднаннях, обласна клінічна лікарня. Ми вже провели вакцинацію і в інших медичних закладах. Вже починаємо працювати. Є замовлення на підприємство «Мотор». На наступному тижні ми будемо виїжджати наші мобільні бригади на проведення вакцинації даних людей. З медичної позиції краще робити саме на 6-му місяці чи все-таки на 9-му? Після 6 місяців. Тобто не можна сказати однозначно, коли потрібно? Але треба подумати про своє здоров'я. Чи варто перед тим здавати аналізи на антитіла, можливо? Ні, вони не є показом для проведення іншої додаткової дози чи бустерної дози вакцинації. Кому потрібна обов'язково бустерна доза? Чи йдеться про усіх? Про всіх. Немає такого, що якщо там людина 60+, то вона першочергова в цьому списку? Будемо говорити, раніше була такі вимоги, 60+, медики обов'язково повинні були робити бустерну дозу. Зараз такого обмеження немає. Гаразд, з коронавірусом, можливо, закінчимо. Інша дуже обговорювана тема цього року – це підвищення заробітної плати медикам. Чи вже є роз'яснення щодо цього, від якого, власне, числа та заробітна плата зросте до 20 тисяч у лікарів і до 13,5 у іншого медперсоналу? Вже за січень місяць отримують медичний персонал, лікарі 20 тисяч, гарантованих 20 тисяч, середній медичний персонал 13,600 получать заробітну плату. Тобто вже за цей місяць. Ми з вами говорили перед ефіром про те, що йдеться про те, що це без податків, без стягнення податків, а все-таки сума в кінцевому результаті буде меншою. Тому що кожен день проводиться наші економічний відділ, проводяться розрахунки. Механізмів інших нарахувань ще вони не доведені так, як має бути. Тільки є видана постанова Кабінету міністрів, якою ми працюємо, і я думаю, що вони, от, медичний персонал отримає відповідну заробітну плату. Ну, але точна сума тієї заробітної плати поки що з'ясовується, правильно? Ну, ще тривають розрахунки. Ще є розрахунки, ще є час до кінця місяця в кожному лікувальному закладі. Є така інформація, що неофіційно, можливо, там керівники медичних закладів мають певних людей перевести на півставки, аби ті отримували меншу заробітну плату, або ж, в принципі, скоротити персонал. Що можете сказати? Ну, там має бути відповідну заробітну плату отримати за фактично відпрацьований робочий час в місяці. Тобто, має бути лікар відпрацювати відповідні години, навантаженням відповідним, тоді він отримує відповідну заробітну плату. Чи йдеться про таке, що десь, можливо, когось перевести на меншу ставку чи тому подібне? На даний час поки що це ще не ведеться така у нас мова. А чи можливо в принципі таке? Від чого це залежатиме? Треба дивитися по навантаженню, от будемо говорити по сімейних лікарях, тому що я маю більше відношення до сімейних лікарів.
Щоб отримати відповідну заробітну плату, має бути не менше 1260 декларацій в кожного сімейного лікаря. Якщо в нього менша менша кількість декларацій, то в нього буде менша відповідна заробітна плата. Чи є багато сімейних лікарів у Луцькій громаді, які мають менше цього показника? В нашому закладі є поки що тільки три лікарі, які мають меншу кількість декларацій. Але вони, я думаю, за місяць, за два наберуть відповідну кількість декларацій, навіть ще й більше. Йдеться про лікарів, можливо, у амбулаторіях, не у самому місті Луцьку? Ні, це є амбулаторії, які знаходяться на окраїнах міста, але в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день декілька лікарів пішли в приватну структуру, ми відмічаємо, що люди почали підписувати декларації, перезаключати декларації до даних лікарів. Якщо говорити про вузьких спеціалістів, бо знаємо, що сімейні лікарі, вони, якщо мають 1260 людей, то в них уже зарплата 20 тисяч гривень. Так. Тобто їх це мало стосуватимуться, ці зміни, вони і так її мають. Про вузьких спеціалістів, яка нині їхня заробітна плата в середньому? Ну, вузькі спеціалісти мали трохи нижчу зарплату. Але наше медичне об'єднання пішло, ми вже цілий рік працюємо, навіть два роки ми вже працюємо, коли перейшли вузькі спеціалісти в медичне об'єднання. І ми почали працювати, заключили договір з Національною службою здоров'я по відповідних пакетах. Кожен сімейний лікар, не сімейний, а вузький спеціаліст, ми почали передавати, формувати відповідні висновки медичні, епізоди формувати. І, відповідно, заробітна плата, коли була два роки назад, вона автоматично виросла. І ті вузькі спеціалісти, які виконують функцію прийому пацієнтів, кількість переданих пацієнтів в медичну інформаційну систему, вони також, в них виросла заробітна плата. Порівняно з тим, два роки назад те, що було. Це десь орієнтовно 10 тисяч, правильно, чи менше? Ну, може, і навіть і більше було. Угу. Тобто, йдеться про, так би мовити, голу заробітну плату, без надбавок і іншого. Ну, так. Тобто, десь до 20 певні вузькі спеціалісти теж нині отримують, чи ні? Ні-ні-ні, вузькі спеціалісти такої суми не отримають. Якщо повернути... Цю суму отримують, будемо говорити, сімейні лікарі, які мають весь пакет декларацій, тобто більше 1800 декларацій, от вони, якщо мають, кожен сімейний лікар має пристойну заробітну плату. Медсестра, скільки вона отримує? Медсестра сімейного лікаря, вона 50% від зарплати, 50% від свого сімейного лікаря. Це у сімейних лікарів, тобто все одно вона десь орієнтовно 10 тисяч. Якщо говорити про вузького спеціаліста... Ну, згідно з тарифікаційної категорії, вони автоматично теж получали більше, ніж мінімальна заробітна плата. Там також дивилося, скільки вона працює, яка в неї кваліфікаційна категорія, який стаж роботи. Це автоматично воно вираховувалося. Якщо, наприклад, одразу після університету іде людина працювати медсестрою, у неї немає ані стажу, ані там інтенсивності роботи, тому подібного, то її заробітна плата – це мінімальна, правильно? Ну, так. Якщо... Але якщо вона виконувала відповідну роботу, ніхто не відміняв преміальні залучення до іншої роботи, кожна медична сестра получала, якщо вона була залучалася до відповідної роботи, получала відповідну зарплату. Повернемось до сімейних лікарів. Дуже багато, ви вже теж зазначили, що є певна кількість лікарів, які перейшли з державних поліклінік у приватні. Чому так трапилось, на ваш погляд? Ну, кожна людина вибирає, де краще. Ну, їм, може, запропонували кращі умови праці. Вони думали, що не буде такого навантаження великого, як в них була в державній структурі. Але я хочу попередити всіх і запевнити, всі лікарі, які навіть будуть працювати в приватній структурі, вони повинні виконувати ту функцію, що й в державній.
та сама вакцинація, ті самі електронні лікарняні листки, ті самі плани лікування. Все буде. Просто в них навантаження на початках не буде така велика, як в державних установах, тому що вони тут працювали з весь 1800 пацієнтів заключили декларації, плюс вся робота на них була. Але в них був помічник, медсестра, а в приватній структурі немає. Ми не бачимо, щоб у них в кожного лікаря була медична сестра. Їм буде трошки все, весь тягар роботи лягати на їхні плечі. Угу. Інше питання, якщо продовжити тему сімейних лікарів, то люди самі часто обирають саме приватну практику і мають кілька аргументів для цього. В першу чергу це черги, другий аргумент це привітність, якої інколи бракує, погодьтеся, в державних поліклініках. Що скажете про це? Я хочу сказати, будемо говорити таким чином, що багато в нас людей, які працювали в приватні, мають 0,25 ставки, чи працюють на приватній структурі і працюють в державній структурі. Це ті самі люди, те саме відношення до людей. Це залежить від людини. Як вона спілкується, як вона контактує з людьми, так вона і буде працювати. І будемо говорити, в нас великий асортимент людей все ж таки також звертається до наших в державну комунальну власність, до наших лікарів, і вони отримують непогану медичну допомогу. Чому люди обирають державну поліклініку, на ваш погляд? Будемо говорити так, якщо пацієнт приходить от у нас в медичному об'єднанні, будемо говорити, це старі поліклініки чи центри первинної медичної допомоги, в нас можна зробити відповідну консіліум, додаткові методи обстеження. В нас можна відразу проконсультувати з вузькими спеціалістами, зробити консіліум, додаткові методи обстеження. В кожному лікувальному закладі в нас сучасні рентгенні апарати, в нас сучасне ультразвукове обстеження, лабораторна діагностика. В кожному закладі в нас є лабораторія, яка зробить аналізи відповідні. І не треба буде їхати на дообстеження в якийсь інший кінець міста чи в якийсь заклад. А тим більше, як ми є медичним об'єднанням, ми відразу дає змогу побачити всю інформаційну систему, що електронна медична карточка, наш інший спеціаліст може побачити в лікарні, може побачити, що робилося обстеження, не треба робити дубляж тих аналізів, з собою вести. Це все можливо, і якщо є необхідність, наші лікарі дають скерування до лікарів-спеціалістів стаціонару, і лікарі-спеціалісти стаціонару можуть, вони приходять до нас на консультування пацієнтів в амбулаторну структурі. До цього ви ще сказали одну цікаву річ про те, що лікарі працюють десь там на 0,25 ставки в державній і частково в приватній поліклініці. Це дуже часто стосується і вузьких спеціалістів, бо знаємо, що навіть приватні центри до обіда в одній, після обіда в іншій. І вже людина вибирає, куди йти, чи тут вона готова заплатити більше грошей, чи йти в поліклініку і десь почекати в черзі. Якщо заробітну плату підвищать, і дійсно лікарі будуть отримувати 20 тисяч, нехай з відрахуваннями навіть 17 тисяч, то чи будуть вони працювати попри це в приватних центрах? Чи все-таки кількість людей зменшить? Вони повинні відпрацьовувати робочий час в державній структурі. То будемо говорити, якщо в них є майже 8 годин, він повинен відпрацювати в нашому лікувальному закладі в державній структурі, і відповідно ми повинні вимагати з них відповідну роботу і показники відповідні робити. І я не думаю, що будуть люди їздити десь ще шукати. Це пов'язано з тим, що вони працюють в приватних структурах, тому що раніше, як не дивно, 6 тисяч гривень вузького спеціаліста – це була замах. Раніше це йдеться буквально 2 роки тому, правильно? Так.
Якщо говорити про сімейних лікарів і людей, які уклали з ними декларації, то скільки жителів Луцької громади вже мають свого сімейного лікаря? У нас на сьогоднішній день десь 156 тисяч мешканців вже мають сімейних лікарів в наших, в нашому медичному об'єднанні. У нас на сьогоднішній день вже є 107 лікарів загальної практики сімейних лікарів. От прийшло до нас за тиждень 3 лікарі, які прийшли в наш лікувальний заклад. Чи багато лучан ще не знайшли свого сімейного лікаря? І, власне, чому? Чому досі не укладені декларації? Я думаю, що це психологія кожного пацієнта, кожної людини. Вони думають, що якщо вони не вкладуть декларацію, то і з них будуть відраховуватися кошти якісь на зарплату. Да, це оплата йде через Національну службу здоров'я. І будемо говорити для того, щоб навіть пацієнти, які не вклали декларацію, і вони хочуть зробити вакцинацію, обов'язкова вимога, щоб була внесена ця вакцинація в медичну інформаційну систему. А щоб внести в медичну інформаційну систему, щоб підтягнулася дія, обов'язково має бути декларація. Почнемо з того, щоб воно була відповідність внесеної інформації, щоб її бачили. Після старту вакцинації, кількість людей, яка кількість людей уклала договори з сімейними лікарями, власне, через це? Що потрібно було от вакцинуватися і внести? Я думаю, 10% десь збільшилось. Через це. Ще хочу запитати, тому що попри те, що дуже багато, дуже вже давно, зрештою, ми вже звикли до сімейних лікарів. Це вже для нас норма. Ми вже, якщо ще там рік тому ми могли цьому дивуватися, то вже нині ніби вже всі звикли, і старші, і молодші. Але досі виникають багато запитань. Наприклад, якщо ми хочемо одразу піти до якогось певного вузького спеціаліста, то чи потрібно нам йти до сімейного лікаря перед тим? Чи не обов'язково? Будемо говорити, є порядок надання медичної допомоги. Як на первинному рівні, так і на вторинному рівні. Тобто до вузьких спеціалістів. По всіх вимогах пацієнт повинен звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар має дати сформувати електронну карточку, обстежити пацієнта на первинному рівні. Те, що він може зробити, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кардіограма, глюкоза крові, може якісь експрес-тести. І це все безкоштовно? Це все безкоштовно для тих мешканців, які є, мають декларацію з сімейним лікарем. В разі необхідності сімейний лікар може дає електронне скерування пацієнтові до вузького спеціаліста. І згідно того, порядку надання медичної допомоги в нашому медичному об'єднанні, пацієнт звертається до сімейного лікаря. В разі, якщо пацієнт хоче, я не хочу йти до сімейного лікаря самозверненням, він повинен йти через, є розраховані тарифи, і вони повинні йти на платній основі. Якщо говорити про вакцинацію від грипу, наприклад, не йдеться про коронавірус, то нам також потрібно в першу чергу порадитись із сімейним лікарем, а вже потім її... Ну так, так, бажано звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар огляне вас і проведе відповідне щеплення проти грипу. Як думаєте, коли усі жителі громади укладуть декларацію сімейним лікарем, скільки на це ще потрібно часу? Ну, 100% ніде немає, навіть в світі, щоб люди уклали декларації. Немає такого. І я думаю... Яка цифра тоді буде? Скільки відсотків людей все одно будуть без сімейних лікарів? Ну, до 5% без сімейних лікарів по-любому буде. Тому що міграція відбувається, і люди, як-не-як, є, працюють за кордоном, живуть за кордоном, хоч і зареєстровані, може, в Луцьку чи десь в якісь інші громади, яких немає в наявності. Бо для того, щоб заключити декларацію, має бути самозвернення пацієнта до лікаря з відповідним медичним, своїми документами, паспортом, ідентифікаційний код, телефон.
Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Сподіваюся, ті, хто ще досі не мають декларації з сімейним лікарем, після нашої розмови, подивившись нашу програму, таки її укладуть. Дякую вам. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Віктор Пахарчук, медичний директор комунального підприємства медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Актуально». Побачимось.